Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про актуальні події міжнародної політики. У нас в гостях політичний експерт Руслан Ключник. Руслан Ключник, політичний експерт, закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, кандидат політичних наук, доцент кафедри глобальної економіки університету імені Альфреда Нобеля, автор понад 100 наукових праць, хобі, література та подорожі. Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, пропоную почати розмову з переговорів між президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом та президентом Росії Володимиром Путіним, які, власне, от відбулися в режимі такої відеоконференції. І хотів би почати з передумов, власне, цього діалогу, який відбувся. От Байден президентом є вже майже рік протягом цього року. Як складалося відносини між Сполученими Штатами та між президентами двома країн, зокрема. Вітаю, Андрію, вітаю, шановні телеглядачі, дякую за запрошення. Власне, так, Байден вже майже рік є президентом, можна підвести певні підсумки, такі проміжні. І як і за часів Трампа, як і за часів Обами і інших президентів, відносини між Росією та США, вони були не безхмарними. Тому що одна супердержава США і одна країна, яка претендує на звання супердержави, хоча Обама казав, що це чисто регіональна держава. Стосовно відносин, Байден почав дуже різко. Він сказав, пам'ятаєте, він казав, назвав Путіна вбивцею свого часу. Так. Але це було інтерв'ю його іноземним ЗМІ, до речі. Так. Тобто це заява дуже жорстка для глави держави, причому глави світової держави. Це ж не президент Філіппін, умовно кажучи. Ну, Філіппіни теж не остання держава. Але там президент іноді так смалить, що дуже пам'ятаєте, які у нього були там епітети на користь там тих же США, точніше, проти США. А от в інтерв'ю дійсно він назвав його вбивцею, дуже різко висловився, але тим не менш, от цього ж року, власне, була зустріч у Женеві, більш-менш конструктивна, на думку низки оглядачів. Ну і, власне, ця зустріч, яка відбулася в режимі відеоконференції, також готувалася на один день, і від неї багато чого очікували. І перед такою собі, можна сказати, артпідготовкою до цієї зустрічі була і мігрантська криза, про яку ми поговоримо, і концентрація російських військ на українському кордоні. І очікувалося, що Україна стане однією з тем. Ну, до речі, ця тема Байденом, зокрема, була заявлена як головна тема, основна тема переговорів в режимі відеоконференції. Звичайно, тому що, власне, від ситуації в Україні залежить стабільність в усій Східній Європі та й в Європі, зокрема. Тому що Україна, як і Білорусь, це такий собі східний кордон Європи, це такий санітарний кордон, який відділяє Росію з геополітичною. Як колись це було із Польщею на початку минулого століття. Так, Польща, вона, власне, була створена після першого Світової війни, як такий санітарний так, кордон. Ну, власне, про це я говорю. Ось. Тому і Україна, Білорусь, власне, країни Балтії, певною мірою, хоча вони в НАТО, вони, Молдова, це країни, які, скажімо так, відділяють геополітичну Росію від Європи. І якщо говорити про самі переговори, власне, які відбулися... Власне, так, давайте от ця відеоконференція відбулася, тривала вона більше двох годин, я не пам'ятаю, або 2.07, або 2.09. 09, ну більше двох годин. От, власне, про що говорили президенти, точніше, таких, щоб прямо роздруківок я у всякому випадку не бачив. Да? Ніхто їх не бачив. Ніхто їх не бачив, да? Це відомо, можливо, обмеженому колу людей або навіть обом президентам. От те, що обговорюється в суспільній площині, напевно, і про це давайте поговоримо. От що стосовно чого відбувався діалог лідерів двох держав? Сюрпризів не було, власне, Україна. Тому що дві позиції є. Позиція Байдена, що нападати на Україну не можна,
концентрувати свої війська на кордоні України також не потрібно, що Україна потрібна цілісна, суверенна, ну це позиція Сполучених Штатів, це позиція Байдена і низки західних країн. Позиція Путіна, що НАТО не повинно розширюватися на схід, ну читати треба, не повинно включати в себе Україну. І тут дуже до цікавого ми підходимо до цікавої тези. В російському політичному дискурсі, якщо його почитати, фейсбучний дискурс і взагалі різний дискурс, вони дуже часто зараз наголошують на такому міфі, на такій легенді, що буцімто Михайло Горбачов, президент СРСР, коли дозволив об'єднання Німеччини ще в 90-му році, 89-90 рік, оці події, падіння стіни, то нібито йому Буш старший пообіцяв, що НАТО не буде розширюватися на схід. Але ось в чому питання. Ніяких таких документів не збереглося. Так, це були заяви, в тому числі і Горбачова, що це йому було сказано на словах. Але от слід також відзначити, що в принципі в різні роки Михайло Горбачов, колишній президент СРСР, говорив різні речі, які протирічать одне одному. Одним СМІ він говорив, що була така розмова, була такий посил зі сторони американської, вибачайте за тавтологію, сторони, зокрема, від президента Буша, від тодішнього держсекретаря Бейкера. В інших інтерв'ю і в інший час він говорив зовсім протилежне. Такий у нас Михайло Сергійович. Ну, цікава персона. Суперечлива персона, Нобелівський лауреат. І потрібно сказати, що те, що точно нам відомо, про що, власне, прес-служби лідерів, що вони не приховували, вони сказали, що лідери домовилися про заходи щодо деескалації конфлікту. І, до речі, підтвердженням цьому є економічні фактори. Біржі продемонстрували зростання, російські акції російських компаній. Ну і ми бачимо, що і українська гривня, власне, не падає зараз, не росте курс долара в Україні. Тобто, ну, можна сказати, що певна напруга, яка була от на початку грудня, вона зараз дещо знята. Але вона не знята зовсім. Тому що ми розуміємо, що скоро будуть Олімпійські ігри. І це, як вже історія свідчить, Олімпійські ігри дуже часто пов'язані з певним зростанням міжнародної напруженості. Тому, відповідно, на кордоні і українсько-російському, і російсько-європейському, і білорусько-європейському можуть бути подальші ескалації. Ну і, до речі, хотів сказати, що їхав на ефір, прочитав, що Столтенберг, до речі, генсек НАТО, він підтримав результати переговорів і сказав, що це дуже добре. Тобто, ну, маємо таку обережну надію на поліпшення ситуації. А от, до речі, ну, ваш прогноз, зрозуміло, що тут ми можемо лише прогнозувати, якісь конкретні дії от стосовно України, таких держав, як, скажімо, ті ж Сполучені Штати, будуть за результатами цих перемовин, або це, знову ж таки, будуть лише декларації? Думаю, що лише декларації, тому що тим, хто сподівається на реальну підтримку України з боку США, Заходу чи когось іншого, потрібно подивитися на ситуацію в Афганістані влітку цього року. Підтримували. Ашраф Гані був настільки лояльним Америці, наскільки тільки можна уявити. І все одно Байден нічого не зробив, Ашраф Гані втік. І, власне, і там була ситуація, це для Америки була вже справа честі, вони 20 років там були їх війська. І вони пішли, і за кілька тижнів таліби взяли Афганістан. То Україна, тут не було у американців стільки загиблих, стільки армії, стільки у них, вони не вводили сюди війська, вони не встановлювали тут лояльний собі режим. Тому сказати, що американці будуть реально захищати український політичний режим, українську демократію, як би ми її не називали, ну, я думаю, сподіватися на це не варто. Ну, а стосовно інших країн... Ну, до речі, про це і було сказано вже навіть після переговорів, що, власне, якщо буде гаряча фаза, знову-таки, як це було, скажімо, у 14-15 роках, країни НАТО можуть лише підтримувати, скажімо так, морально, максимум... Дипломатично. Максимум інструкторами, а брати участь у конфлікті вони не будуть. Ну, і зрозуміло, що у країнах НАТО провідну роль грає все ж таки Сполучені Штати. Ну, а на європейських теренах, мабуть, Німеччина, яка також не хоче конфлікту, ми бачимо з вами, що Північний потік, Німеччина хоче все-таки запуску цього потоку, і Німеччина залежить від російського газу, тому на відверту конфронтацію... Та багато хто від нього залежить. Так, ну, а Німеччина – це ж найбільша економіка ЄС, тому вона залежить дуже і дуже сильно, і сказати, і Німеччина, на відміну від інших країн,
країн, вона таки має серйозний вплив на міжнародні відносини, на відміну від, мовно кажучи, Словаччини. Тому я думаю, що ні Німеччина, ні США не допустять, щоб їх громадяни, військові, щоб вони тут брали участь і, не дай Боже, гинули. Так, і до речі, останнє питання стосовно цього першого блоку, і підемо далі, так би мовити. От зрозуміло, що перед там чи після перемовини з Путіним Джо Байден переговорив з багатьма європейськими лідерами, це і Франція, це і Німеччина, це і Італія. Дзвінка, от коли у цей момент, коли ми зустрічаємось Володимиру Зеленському, поки що немає. Можливо, він от буквально на годинах відбудеться, да? От чому так? Чому? От цікава з одного боку ваша думка, а з іншого боку ваша оцінка. Я думаю, таким чином Байден демонструє Україні, яке місце займає Україна на геополітичній карті світу. Тобто Франція, Італія, Німеччина, Росія – це геополітичні гравці, це суб'єкти геополітики. Україна, на жаль, для всіх нас, це об'єкт геополітики. І доля України вирішується в кількох світових столицях, але не в Києві. Тому Байден зателефонує Зеленському вже після того, як він все вирішить. І він вже буде Зеленським не консультуватися, а реально ставити перед фактом. Тому що Україну завжди ставили перед фактом, починаючи ще з Будапештського меморандуму 94-го року, ну і закінчуючи подіями сьогодні. Тому я думаю, що Україні ми повинні чітко для себе усвідомити, що нас будуть ставити перед фактом, коли всі інші великі, значні держави вже дійдуть до якогось консенсусу. Так, Руслане, пропоную перейти до другої теми нашої розмови. Ви згадали про цю тему, ми з вами її обговорювали. Це мігрантська криза, власне, яка відбувалась і продовжує відбуватись в першу чергу. Зараз про це багато говорять на кордоні Білорусі та країн Євросоюзу. Зрозуміло, що мігранти їдуть, пливуть як завгодно до Євросоюзу не лише через Білорусь, але це питання зараз найбільш актуальне. От що там? Що там відбулося такого, що сколихнуло всю світову, можна сказати, громадськість, яка цікавиться політичними питаннями? Ну, почалася ця проблема ще навесні, коли зупинили літак. Ну, власне, в повітрі його посадили, цей літак, на аеродром білоруський. Схопили там Протасевича, білоруського опозиціонера. Потім, відповідно, Європа ввела санкції, додаткові санкції проти Білорусі, білоруських компаній. Відповідно, Білорусь від цих санкцій втратила, і Білорусь заявила, що ну все, ми не будемо стримувати мігрантів. Але одна справа не стримувати мігрантів, а інша справа свідомо їх запрошувати, брати з них гроші і направляти на польський чи литовський кордон. І, звичайно, білоруси обрали другий варіант. Знову таки, якщо говорити про події осені, то якщо влітку просто білоруси, можливо, не шкодили мігрантам, які намагалися просочуватися, то те, що відбулося восени, це вже фактично казус беллі. В принципі, років 100 тому, якби у нас була інша геополітична карта, через це могла би початися і війна. Тому що Польща стягнула свої війська, поліцію, прикордонників посилено до кордону. Литва зробила так само. Не пам'ятаю, що робила Латвія, але, мабуть, так само, тому що у Латвії кордон просто менший з Білорусі. Що роблять білоруси? Знов таки, не Олександр Григорович, а білоруси, тому що ми говоримо про 80% підтримку білорусами Лукашенка, тому можемо сказати, що це... Ви знаєте, я нещодавно слухав іншу передачу, там соціологія дуже сильно різниця, тобто ми не можемо говорити, яка там насправді зараз підтримка, да? Абсолютно протилежні є думки, да? Що більшість білорусів підтримує Лукашенка, що більшість не підтримує. Ну, будемо говорити така. Держава Білорусь, Республіка Білорусь, яка зараз є на геополітичній карті світу, яка поки що виступає в правовому плані як суб'єкт. Так от, Білорусь стягує туди на підтримку мігрантів війська, стягує туди свою міліцію і стягує туди прикордонників. І вночі вони засліплюють прожекторами польських прикордонників, вони ламають паркани на кордоні, вони намагаються
допомогти цим мігрантам, мігранти вже заплатили, вони намагаються допомогти цим мігрантам потрапити на територію Польщі. Деяким мігрантам, дуже невеличкій частині, вдалося потрапити. Власне, було декілька проривів кордону, і особисто я, як політолог, вважаю, що це можна вважати нападом Білорусі на Польщу. Тому що це використання вже не просто мігрантів, а використання вже Збройних сил Білорусі. 13 листопада цього року, можна це подивитися в новинах, білоруси вбили польського солдата. В новинах політкоректно пишуть про те, що загинув польський солдат. Ну, але, шановні, він же не від коронавірусу там загинув. Його застрелили. Це був, ну, деякі пишуть, нещасний випадок. Але фактично, якби він туди не потрапив, скоріш за все, він був би живий і здоровий. Тому ця ситуація, вона обурила, звичайно, світову громадськість. І Білорусь, Республіка Білорусь, вона і була, власне, вигнанцем в світовій геополітиці. Ну, зараз це фактично... Ну, там, до речі, от останні роки, особливо перед виборами 2020 року, перед президентськими, там покращувалась в цьому плані ситуація. От ми пам'ятаємо навіть... Колишній держсекретар Сполучених Штатів приїжджав, і те, що нам близько, так Мінськ став, власне, площадкою для перемовин. Тобто з'їжджалися і європейські лідери, і українські лідери до Мінську, власне, у мінському форматі. Але після тих виборів... В серпні 2020 року... Да, зараз не визнають більшість країн Лукашенка обраним президентом. Тобто... Ну, до речі, стосовно того, що приїжджали, треба сказати, що Трамп зустрічався також з Кім Чен Ином, від чого Кім Чен Ин не перестав бути аутсайдером світової політики. Тому, власне, Лукашенко, він був і є... Я, до речі, не знаю, як США визнають КНДР. Звичайно, визнають. КНДР визнають всі, крім Південної Кореї. Тому, тому все нормально. КНДР, член ООН, все в них формально нормально. Більше того, США не визнають Тайвань, що цікаво. Визнають Китайську Народну Республіку. Так от... Ні, ну це була давня ситуація, початок 70-х років, коли встановились дипломатичні відносини з Китаєм. Але зараз ми не про Китай, а так, про ситуацію з мігрантами. Білорусь вирішила влаштувати такий перформанс на кордоні для того, щоб власне шантажувати Європу. І що цікаво, цікаво було те, що Лукашенко в одній зі своїх промов він сказав, що ми можемо перекрити газ. Як газогоном, який йде через Білорусь. А от тут цікаво. Тому що газогін, який проходить територію Білорусі, Білорусі не належить. Він належить Газпрому. Це можна знайти в інтернеті. Відповідно, такі заяви він може робити, лише заручившися підтримкою Російської Федерації. Ну, фактично, ми знаємо, що є союзна держава, була зустріч нещодавно президентів Росії і Білорусі. Ну і, власне, за деякими даними, Білорусь і Росія – це взагалі вже конфедерація, тому що у них уніфіковано і економічні системи, у них уніфіковано частково законодавство, і в геополітичному плані вони виступають як такий єдиний організм. Це не дві різні країни, в плані ООН вони голосують завжди синхронно. Тому, можна сказати, геополітично це одне й те ж. Тому, відповідно, треба сказати, що є дуже серйозна загроза, про це зараз мало говорять, але про Крим свого часу також мало говорили, але там відбулися події. Є так званий Сувалський коридор, який розділяє Польщу, і інші країни НАТО з одного боку, з іншого боку країни Балтії. І от там, біля цього коридору зараз, цей коридор пролягає від Калінінградської області до Білорусі. І, в принципі, є теоретична можливість, що російські, білоруські війська можуть зайняти цей коридор і приводом того, що забезпечити безпеку мігрантам. І таким чином відріжуть на суші країни НАТО від країн Балтії, ну, які, власне, теж країнами НАТО. Тобто може повторитися, ну, не дай Боже, 1940 рік, коли країни Балтії були окуповані. Тому до цього треба ставитися дуже серйозно, що, власне, ті події, які відбувалися і відбуваються в Білорусі і на кордоні з Польщею, це дуже серйозно. Ну, але маленька перемога вже є, частина мігрантів вже посаджені на літаки і вилетіли вони там в свій Дамаск, в Багдад. Тобто, власне, Лукашенко розуміє, що
безкінечно шантажувати Європу не вийде. Ну і, власне, мінчани отримали собі подарунок. Дуже багато мігрантів зараз вештаються по Мінську. Білорусам це не дуже приємно, але, ну, шановні, ви ж хотіли на Польщу. До речі, цікаво, дуже німецькі депутати. Ми ж з Німеччини... Ну, тут слід сказати, да, що, в принципі, не тільки от білоруси, білоруси як держава хотіла відправити їх до Євросоюзу. Це бажання, власне, і самих мігрантів. Ну, мігранти так, але от цікаво, знаєте що? Що німці сказали, давайте мігрантів в Україну. Ну, один німецький депутат сказав, давайте мігрантів в Україну. По-перше, українців треба було би спитати, чи хочуть українці у себе розміщувати мігрантів, які, власне, сюди не прямують. А інша справа, а мігранти хочуть в Україну, чи вони все-таки в Німеччину хочуть? Ну, тобто, ми розуміємо, наскільки Німеччина і наші західні партнери реально нас підтримують. Тому, власне, покладатися на, знов таки, до нашої попередньої тези, покладатися на наших партнерів не варто. А чи слід у найближчому такому часі чекати, що ця мігрантська криза якось розв'яжеться? Вона не розв'яжеться, тому що мігранти все одно будуть хотіти потрапити. Вони вже через Туреччину потрапляли в 2015 році, аж доки Туреччині не дали грошей за те, що Туреччина їх буде стримувати. Тепер Білорусь хоче таких грошей, але Білорусь не Туреччина, я думаю, що їм давати гроші не будуть. І тому Білорусь буде намагатися заробляти так, як вона може, тому що одна з найбідніших країн Європи, ну, вона буде, ну, хоч з мігрантів, там кілька доларів, вже гроші. А якщо брати, наприклад, Росію, то Росія сама страждає від великої кількості нелегальних мігрантів, тому вона з задоволенням поділиться з Європою. Тому ситуація дуже складна, і це геополітична проблема північ-південь, вона буде загострюватися через демографічні і економічні проблеми. До іншої теми, от цими днями вже остаточно відбулася зміна влади у Німеччині, яка тривала кілька місяців. Власне, Ангела Меркель перестала бути канцлером, чи як у нас зараз говорять з фемінітивами, канцлеркою Німеччини. Вона очолювала фактично Німеччину, там президент – це така номінальна функція, очолювала Німеччину протягом близько 15 років, можливо, навіть трохи більше. От ваша оцінка її діяльності, як змінилась Європа, як змінилась Німеччина за цей період часу, з початку 2000-х років, коли Меркель, власне, очолила Німеччину? Власне, так, листопад 2005-го, грудень 2021-го року. Так, ну, 16 і один місяць навіть виходить. Так, 16 років і один місяць. Більше лише Гельмут Коль, наскільки мені відомо, працював більше на 3 тижні, здається. Тобто там можна вважати, що... Її однопартієць, до речі. Однопартієць, так, ХДС-ХСС. І от що потрібно сказати про Ангелу Меркель? Ну, по-перше, перша жінка-канцлерка. По-друге, вона походить з НДР, зі Східної Німеччини. Це також важливо. Вона виросла в соціалістичному таборі, вона добре знає російську мову. І вона знає, що таке жити в такому, ну, більш-менш закритому суспільстві. Хоча Східна Німеччина – це не був СРСР, але, знов-таки, суспільство було інше. Соціалістичне, там, проблеми дефіциту, проблеми Берлінської стіни – все це було для Меркель таким очевидним. На відміну від, якби вона б народилася десь у Мюнхені, умовно кажучи. Тому, дійсно, вона війшла в історію як така дуже, можна сказати, поміркована канцлерка. Вона намагалася не робити різких рухів на міжнародній арені, підтримувати більш-менш здорові відносини і з Китаєм, і з Америкою, і з Росією. З одного боку, вона висловлювала підтримку Україні. З іншого боку, ну, з цього ж боку вона накладала санкції на Росію. З іншого боку, вона намагалася, вона, власне, зробила багато для того, щоб і Північний потік було запущено. І з іншого боку, треба сказати, от дуже суперечливе рішення стосовно 15-го року, коли мігранти, перша та мігрантська криза, коли вони через Туреччину в основному їхали, через Італію, там, через Середземне море, вона дозволила мігрантам, давайте, приїжджайте. Не всі німці її підтримали. Були там протести євроскептиків, партія «Альтернатива для Німеччини». На цій хвилі вона зросла, зріс її потенціал. Ну, фактично, вона утворилась і за кілька місяців буквально увійшла до Бундестагу. На 3-му чи 4-му місці вона. Так, тому що це і її б не було без цієї мігрантської кризи, очевидно, без політики мультикульті, політики Меркель. Ми пам'ятаємо, що були одні з перших терористичних актів на території Німеччини, коли
на вантажівках в'їжджали там в різдвяні ярмарки, були там такі... Ну, це ІГІЛ. Так, це ІГІЛ. Це також, знов таки, і дуже часто терористи були громадянами Німеччини. Тобто, знов таки, громадянство давали навіть потенційним, умовно кажучи, терористам, не знаючи, хто вони є. Культура, як її іноді називають, що вона уособлює собою культуру стриманості і відповідальності. Що вона, от, якщо взяти навіть 21-й рік, то от останній рік її власне, перебування на посаді, вона зустрілася із Путіним, і з Байденом. Але треба сказати, що вона... Навіть з Лукашенком встигла переговорити пару разів. Так, так, встигла. І, до речі, от Вашингтонську декларацію в липні 21-го року підписав Вашингтонську декларацію між значить, Меркель і Байден, так, стосовно того, що НАТО буде виступати проти РФ, проти Російської Федерації, якщо вона буде, ну, якщо вона буде поводити себе агресивно. Але знов-таки, у НАТО вона є переконаним взагалі прибічником і НАТО, і Європейського Союзу. Але знов-таки, НАТО, в якому вона відіграє не останню роль, воно показало себе не дуже ефективним, от, власне, під час цієї мігрантської кризи. Тому що білоруські, ну, власне, військовики, вони атакують Польщу, так? А НАТО, власне, нічого не робить. Тому... Руслане, у нас дуже мало часу лишається. От не можу вас не спитати. Стосовно Німеччини, от відбулася зміна влади, Олаф Шольц – новий канцлер. Яких змін слід чекати? І чи слід чекати радикальних змін? Я думаю, радикальних змін не потрібно чекати. Він, власне, з її ж уряду. Він був там міністр. Хоча соціал-демократ. Хоча соціал-демократ, але ж в них коаліція, тому там, власне... Ну і треба сказати, що зараз вони не дуже сильно відрізняються, там соціал-демократи і християнські демократи. Це не альтернатива для Німеччини. Альтернатива для Німеччини – це єдина партія, яка от вибивається, власне кажучи. Ну там є ще ліва партія, я не пам'ятаю, вони прийшли, це фактично це комуністи. Це колишня партія, ось Німецької демократичної республіки, яка там модифікувалася. Да. Так, модифікувалася. І от, власне, так, оця поміркована коаліція, я думаю, що істотних змін не буде. Я думаю, що і стосовно мігрантів, і стосовно коронавірусу, вони будуть дотримуватися таких 50-50 умов. І от, до речі, Меркель, не можна сказати, у 2008-2009 році, коли була криза серйозна така фінансова в Європі, в світі, Ангела Меркель взяла на себе відповідальність, і вона, власне, слідкувала за тим, щоб країни дуже багато боргів не брали. Тобто вона із фінансової точки зору, вона досить таки продумано виступала. Але зміна влади відбулась, подивимося, як вона буде. На жаль, не всі теми ми змогли з вами сьогодні охопити. Ну, я думаю, є поле для розмови наступного разу. Руслане, дякую вам дякую. За цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Русланом Ключником. На все добре.